Проскотів дощ. І стало холодніше. Чуй себе особливою разом з новою усією дизайнерською колекцією від Стефана Ломбас. Найширший асортимент верхнього одягу і взуття, плаць, костюмів і блуз, пожежної ревності у мережі магазинів Стефана Ломбас. Сьогодні вранці 8 градусів тепла. Очікується, що до вечора ще більш похолодніше. На завтра взагалі 5-6. Так буде найближчі кілька днів. І в неділю дощ буде йти. Монету багато накидали. Вчора був виїзд. Подивимось, хто співає. Божинська, Кушина, Вермінський відспівав, Павлік, Цибульська і Скорпіон будуть найближчим часом. А, 19 вересня, 10.07. Дерева більш жовті стоять. Побачите ще раз. Побачите ще раз.
Голубам теж мокро. І не так весело, як було їм вчора. Все добре, тільки ця реклама.